Орес любив сиром пироги. Він колись малий був, не їв сиром, я йому проспівала пісню «Гей, чула, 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 гей, чула, чула, ти». Любив козак дівчину із сиром пироги. І після того дитина почала їсти пироги. Мама Ореста Алла Квач розповідає, син з дитинства грався у козаків. Такий воїн з самого маличку. У нього завжди були, все в нього були війська. От, сірники розсипав війська. Фандік якийсь війська, копійки, якісь монети. Це все війська. Саме основне, що було багато одинаково. Орест любив історичні книги, міг читати весь день, каже Алла Квач. Дуже сильно він про козаків, козаки, козаки-характерники, це він дуже любив. І от Українська повстанська армія. Фортифікація, зброя, він, каже, годинами міг розказувати. Старший брат Ореста Захар розповідає, в дитинстві вони багато часу проводили з дідусем. Каже, він був для них прикладом. Привчав до спорту нас, піднімав зранку бігати на зарядку, на пробіжку, на підтягування. Алла Квач каже, син був відповідальним і завжди підтримував її. Жінка пригадує сімейний похід на річку Поросячка. Треба було форсувати цю річку. Вони всі поперестрибували, полетіли далі. Ну, я ззаду йду, стала, дивлюся на досить така широченький такий струмок. Він так повернувся, подивився, повернувся назад. Став берцями в воду і виклав з величезних оцих червоного каменю, такі мені переправу, виклав кладку. Під час навчання у Київському військовому ліцеї Орест познайомився з Тетяною, його майбутньою нареченою. Орест мені сказав, що зустрічається з дівчиною і покликав мене до комп'ютера, включив фотографію і каже, мама, вона красива, правда? От важливо було знати мою думку. Про те, що поїхав на схід, Орест не розповів матері. Жінка каже, син не хотів, щоб вона хвилювалася. У нього було день народження, я передзвонила, його привітала, кажу, ти де? Він каже, там, де й був. Я собі спокійно, бо всі діти мені кажуть, що він на вишколах. Захар знав, куди поїхав брат. Хлопець пригадує їхню останню телефонну розмову. Це було за 3 дні до загибелі Ореста. Пам'ятаю, вже 20 числа липня він був в такому піднесенні, там дзвонить по телефону, каже, слухай, там артилерія наша працює. Ну, що ніби почалися активні дії, що ми активно наступаємо, відбудовуємо територію. Орест загинув у липні 2014-го у боях на Луганщині. Хлопцю щойно виповнилося 23. Записник знайшла його з початкової школи. І там було написано, як умру, то геройське. Тобто десь дитина собі це накреслила. Орест любив дуби, тому після його смерті родичі та друзі висадили на його улюбленому місці в Заліщиках майже 100 цих дерев. Розказував його друг Міша, що вони колись сиділи на цьому місці, дивились на місто. І Орест каже, що добре би було посадити тут дуби. Каже, і років через 50, каже, коли дуби будуть могутніми деревами, а ми старенькими дідами, каже, перейдемо, спремося на ці дуби. Будемо дивитися собі на місто і медитувати, розмовляти. Улюблений колір у нього був синій. Я десь читала, що синій колір – це символ вічності і вірності. Орест назавжди залишився вірним і своїй Тані, і своїй батьківщині. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.